Мисливці на шахеди відточували свої навички на півночі України. Зі зброї різних калібрів мобільні вогневі групи сил протиповітряної оборони намагалися збити безпілотник, який у 3 рази менший за іранський мопед. Чи вдалося приземлити умовну ворожу ціль, бачив Михайло Манелюк. Електронний птах здіймається в небо. Це мішень для сил протиповітряної оборони. Безпілотник із пластику, маневрений і легкий. Від сильного вітру його хитає в різні боки. Відтак знищити таку ціль важко. Врешті бійцям ППО не вдається збити дрон. Крилатий іде на посадку. Вже тут на землі з'ясовується, електронний птах поранений. Бачимо влучання. Тобто тренування є результат, але ще треба працювати ще більше. Ця ціль, вона невелика за розміром, але для тренування буде найкраще. Якщо принаровлятися попадати в невелику ціль, то в шахет точно влучить. Шахет утричі більший, наголошують захисники неба. Він майже не вміє маневрувати, летить переважно по прямій траєкторії, а отже влучити в нього легше. Військовослужбовець із позивним «Салют» навчається збивати повітряні цілі з чеської установки, що має тепловізаційний приціл. Добре виявляти по ній цілі з тепловізійним планшетом, добре збивати, вночі удало можна збити. Це Чехія передала? Чехія передала. І машини, і установки – це чеські. Є окремий тепловізор, на який можемо спостерігати за ними. Мобільні групи ППО полюють на ворожі дрони і вдень, і вночі. Звичайні пікапи, обладнані зброєю різного калібру, можуть швидко переїжджати з одного місця в інше. Це в нас є «Хаммер», на якому ми виїжджаємо на бойове чергування. Є наявності у нас «Браунінг М2». Також стінгер, пулемет, кожна є автомат, тепловізійні приціли, ночники. Все збройні, які є, ми використовуємо для досягнення поставлених задач. Хлопці чимало збили. Якщо дрон летить уночі, екіпаж бійця з позивним «Сова» підсвічує небо ось таким прожектором. Вистежуємо візуально, ловимо на луч і ведемо вогонь по цілі. Скільки воно б'є? До 1000 метрів. У нас є планшети, на яких ми бачимо цілі, потім візуально по азимуту вистежуємо і ловимо. На несенні мого саме чергування було збито 2 цілі. Треба старатися, тому що швидкість самого шахеда дуже висока. Протиповітряних цілей українські бійці застосовують зброю і радянських зразків. Ця старенька гармата здатна знищувати повітряні і наземні цілі, які знаходяться на відстані в понад 6 кілометрів. Випускає 2 снаряди в секунду і може працювати майже безперервно. Головне, аби хлопці встигали її перезарядити. Розрахунок складається з 7 осіб. І дуже важлива, злагоджена, скоординована, доволі чітка робота і взаємодія всіх людей, які працюють на цьому озброєнні. Навчений розрахунок встигає розгорнутися за 3-5 хвилин. Це протиповітряна автоматична гармата. Конкретно цій одиниці техніки десь близько 70 років вже, але, як бачите, ще й досі працює. Досі працює, виконує завдання з прикриття об'єктів критичної інфраструктури, відбиття нападів противника з повітря. Ефективність наших мобільних вогневих груп, вона висока. Але для того, щоб бути більш впевненими у тому, що кожна ворожа ціль в українському небі буде збита, ми постійно проводимо роботу щодо підвищення їх готовності. Не менше разу на місяць всі мобільні вогневі групи відпрацьовують навчальні питання для того, щоб у справжній бойовій обстановці все було вирішено дуже в короткий термін і дуже ефективно. Захисники неба запевняють, вони завжди напоготові і роблять усе можливе, щоб російські ракети та дрони не долітали до цілей. Стали сильніші, додалося озброєння закордонного виробництва. Михайло Манелюк, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.